Розрита проїжджа частина, постійні затори, тротуаром не пройти. І так вже 5 років. Це площа Петефі в центрі Ужгорода. Антивізитка міста. Такі перші враження у представників міської ради Кременчука, які перебували з дружнім візитом в обласному центрі. Дійсно, історичне місце для Ужгорода – це місце, яке має людей надихати, яке має об'єднувати. І, мабуть, коли сюди будуть приїжджати гості, їх треба сюди вести. Але той стан, в якому зараз площа, він вражає. Насправді, бачимо приклад безгосподарності. Мені таксист навіть сказав, куди їдемо? Я кажу, на Петефі, в кав'ярню. Він каже, ага, там, де 5 років ремонт роблять. Це вже стало, знаєте, такою своєрідною антирекламою Ужгорода і центра міста. Міський голова Кременчука поділився досвідом господарювання. Каже, те, як тут працюють будівельники, не вкладається ні в які розумні рамки. Ми бачимо кинуту плитку, дорогу гранітну плитку, яка має бути збережена, яка має бути порахована, облікована. Вона лежить в палетах. Тут хлопці кажуть, що вже кілька тижнів просто кинута на вулиці. Це не робота. За таке треба, мабуть, стукати по рукам, як кажуть, і люди мають за це відповідати. Довгобуд на Петефі не тільки псує імідж туристично привабливого Ужгорода, а й дошкуляє містянам. Крім того, якість робіт теж під питанням. Мало того, що довго триває, так і ще дуже погана якість. Дуже погана якість, і вже видно, що кошти йдуть в нікуди. Плитка дорога, от просто стоїть, їх хтось її поступово розтягує. Випуски, бачимо, не підключені. І це не єдиний приклад безгосподарності в Ужгороді. То якщо навіть з іншими містами порівнюємо, то ми позаду, на жаль, і ситуація плачевна. Якісь роботи робляться в Ужгороді, звісно, але їхня якість не витримує жодної критики. І перед експертами з інших міст просто соромно за Ужгород, за те, що відбувається. Ну і крім того, завищені ціни. Завищені ціни означають, що при реальній ціні можна було зробити в 2 рази більше, зробити, крім Петефі, ще одну площу. І не за 5 років, а за 1-1.5 рік. Ужгород, як і інші міста України, отримав кошти від децентралізації, проте по-різному розпорядився грошима і можливостями. А це якраз приклад неефективності.